Я думаю, що очевидно, що українці вичерпали запас міцності, і підвищення чергове цін на газ просто призведе до глобальної кризи неплатежів. Сьогодні вже величезний рівень заборгованості по сплаті за комунальні послуги. Крім того, понад 70 мільярдів гривень у бюджеті цього року передбачено на субсидії по житлово-комунальних послугах. Нагадаю, минулого року це було менше 50 мільярдів гривень. Тобто щороку витрати державного бюджету на компенсацію вартості тарифів ростуть. Тобто замість того, щоб ці кошти платників податків вкладати в робочі місця, в дитячі садки, школи, в будівництво доріг, все це йде в кишені олігархів через механізм субсидій. І насправді консервація бідності і енергетичної залежності. Тому що замість того, щоб проводити масштабні програми з енергомодернізації, заміняти вікна, котельні, двері, теплотраси і знижувати використання енергоресурсів, як наслідок знижувати вартість тарифів, вони субсидії з бюджету в людей беруть, олігархам в кишені поклали, а під чергові кредити Міжнародного валютного фонду знову піднімають. Тому для чого це МВФу? От я цього не розумію. Я, чесно кажучи, теж не можу зрозуміти, чому МВФ, наприклад, вимагає, щоб не піднімали зарплати людям. Як можна подолати бідність, коли не піднімати зарплату? Як можна подолати бідність, якщо не збільшувати продуктивність праці, знижувати енергозалежність, знижувати енергозатратність? Але вони не ставлять цих вимог. Вони кажуть, дайте нам необроблений ліс, дайте нам ринок землі, в результаті яких селян просто позбавлять землі. І встановіть космічні тарифи, за які люди не будуть платити. І коли мені розказують про те, що завдяки цінам на газ рентабельний Нафтогаз, да мені до лампочки той Нафтогаз. Він нічого не виробляє, він тільки прокладка, посередник. Скасувати його взагалі надо. Чому заради рентабельності Нафтогазу? За чий рахунок ця рентабельність? За рахунок українців, за рахунок пограбування людей. Коли людина 70% свого доходу повинна віддавати по сплаті за комуналку. Тому ми давно зареєстрували проєкт постанови про ліквідацію Нафтогазу. Є видобувники, є споживачі, між ними і встановлюєте договірні стосунки. Тому наш план один. Ми категорично проти підвищення чергового цін на газ, тому що люди просто перестануть платити. І друге, це необ'єктивна, нечесна ціна. Собівартість видобутку власного газу 1,5-2 тисячі гривень. Окей, додайте туди рентабельність, транспортні витрати, максимум 3,5 тисячі гривень, але не 9 і не 10 тисяч гривень. Так, є така думка, що саме 3,5. Як сьогодні пропонується. Тому ми якраз пропонуємо план дій, який дасть можливість знизити вартість комунальних послуг. В бюджеті цього року менше мільярда гривень на програми з енергозбереження. Тобто, фактично, консервація енергозалежності. Ми вимагаємо від уряду збільшити видатки на енергозбереження, дати людям за рахунок державного бюджету поставити вікна, двері, нові котли, лічильники, і це дасть можливість зразу знизити вартість тарифів. Наступне. У структурі тарифів 90% – це енергоносії, або газ, або вугілля. Отже, чим більше будемо видобувати власного газу, чим менше купуватимемо імпортного, тим менше буде ціна на комунальні послуги. Тому ми добилися минулого року зниження до 6% рентної плати на видобуток з нових газових скважин глибиною більше 5 кілометрів, для того, щоб заохотити інвесторів, щоб вони сюди йшли. І це реальна енергонезалежність країни, і це зниження енергозатратності, отже, і зниження вартості тарифів на комунальні послуги. От що треба робити, а не те, що робить уряд. За рахунок платників податків консервують енергозалежність і встановлюють космічні ціни на газ, які ніхто не буде платити. Дивіться, наскільки відповідає дійсності те, що заявляли у владі, що саме з ренти вони беруть гроші на субсидії? Якщо ми знижуємо ту ренту, відповідно, в нас і далі дефіцит по субсидіях. Висока рента – це відсутність інвестицій у збільшення видобутку власного газу. Коли немає власного газу, треба купувати дорогий імпортний газ. Тому треба не піднімати ренту для того, щоб отримати кошти на субсидії, а треба знижувати ренту для того, щоб більше видобувати газу, для того, щоб менше його... І газ був дешевший. Абсолютно правильно. Він тоді буде дешевший, і тоді не буде такої потреби на субсидії, тому що ціна на комуналку буде доступна для людей. А сьогодні, коли ви встановлюєте космічні ціни на газ і за рахунок людей ви компенсуєте їм вартість цієї комуналки, так знизьте комуналку.
І не витрачайте десятки мільярдів гривень із бюджету на субсидії, а спрямуйте їх на придбання житла для молоді. Так пенсійний фонд, зрештою, можна було б. На пенсії, на придбання житла для молоді, на дорожнє будівництво, на житлове будівництво, на робочі місця, на дешеві кредити. От куди треба гроші, а не в консервацію бідності і енергозалежності. Гройсман сказав, що в цьому опалювальному сезоні ми не будемо підвищувати ціни на газ. Це відклад, це не вирішення проблеми, а її відкладення. Так. Тому що вони збираються з 1 квітня підвищити на 60% ціну на газ і з 1 вересня 2018 року ще на 30%. Тобто фактично упродовж цього року газ подорожчає в 100%. Це космос. Люди просто не здатні заплатити такі ціни. Потім Гройсман прийде зі змінами до бюджету, до парламенту і скаже, дайте мені ще 70 мільярдів гривень, щоб компенсувати вартість тарифів. Вибачте мене, так увесь державний бюджет буде тільки на компенсацію тарифів іти. Тому треба не гроші проїдати з бюджету на компенсацію тарифів, а збільшувати видобуток власного газу і масштабну енергомодернізацію для того, щоб знижити споживання енергоносіїв і знижити вартість тарифів. А якщо МВФ нам не дасть черговий транш? Вирішення не в тому, що МВФ дає транші. Наркоману голку теж дають. Йому треба дати дозу наркоману. Тому, або лікувати. Правильно. А лікування одне – це запуск власної економіки. Робочі місця для українців, дешеві кредити вітчизняному бізнесу, доступні кредити, лобіювання інтересів національного виробника на внутрішньому ринку, на зовнішніх ринках, пошук нових ринків. Оце єдина можливість. А якщо ми живемо від кредиту до кредиту МВФ, то це як наркоман, від дози до дози. Тоді не треба нічого робити, сидіти на субсидіях, на подачках і на дозах від Міжнародного валютного фонду. Все це закінчиться в підсумку смертю. Смертю української економіки, яка буде залежна тільки від кредитів. А потім вони нам кажуть, призначте суддів, призначте того, призначте сього. Яка держава, яка є реально незалежною, суверенною, дозволяє, щоб їм диктували умови взамін кредитів. Є відомий вислів, хто платить, той замовляє музику. От ми зараз в цій ситуації. І українцям під диктовку розказують, як їм жити. Українці – це суверенна нація і повинні проводити свою власну політику. Бідних не люблять ніде, тому що бути не бідними, щоб не бути жебраками, треба бути сильними економічно. Тоді сильна армія, сильна дипломатія і сильна країна, яку будуть поважати в усьому світі.